Підбиваючи підсумки роботи керівництва міської влади Мукачева за останні 5 років, можна довго дискутувати на тему цільового і ефективного використання посадовцями бюджетних коштів. Хоча навіщо дискутувати, якщо є чимало фактів розкрадання народних грошей, про які ми неодноразово озвучували у наших сюжетах. Довго не хотів би говорити, я вже не один раз відповідав на ці питання і повторюся, що бюджетні кошти використовуються вкрай неефективно. І я вважаю, що це показує фаховий рівень і ту відповідальність керівництва, в тому числі і мера, перед нашими людьми. Я дивуюся, як можна довірити ще йому керівництво міста у таких умовах, коли людина і його команда використовує кошти на благо своїх потреб. Як фінансист і не тільки Іван Білащенець вкотре підкреслив, що не зміг би працювати з такою командою службовців, яка була при владі останні 5 років. Протягом останніх 3 років я неодноразово підчеркував ту недолугу роботу з керівництвом фінансів. Я думаю, що розумні, толерантні, порядні люди прислухались б до моїх порад і робили б певні висновки. На жаль, цього нема, і ця влада не любить слухати, вона робить свої дії. Я би хотів підчеркнути раз і назавжди. З такими ніколи я не буду працювати, не працював і на майбутнє, і не хотів би працювати. Виборці повинні дійти простої істини. За раціональне використання коштів із міського бюджету вони не мають бути вдячними посадовцям, адже це не їх доброчинність, а державний обов'язок. Бюджетні кошти – це кошти кожного нашого громадянина, який живе в місті Мукачево. Треба дякувати за його толерантність, за його повагу до нас. Якщо сьогодні мер і його команда розкрадають бюджетні кошти і купують наших виборців, то за це дякувати не треба. Закликаю всіх прийти на вибори і здійснити свій вибір на благо тих людей, які вміють господарювати, є професіоналами і вміють наводити порядок у домі, а на сьогоднішній день це наш дім, це місто Мукачево. До слова, за останній час зникла монополія на торгівлю продуктами харчування. Мукачевці отримали якісний продукт, чесну конкуренцію та кращі ціни. Мукачевці кажуть без сумніву, що якщо буде ліквідована монополія на владу в місті, можна твердо казати, що жителі міста виграють, а народні гроші будуть під контролем громади, а не окремої сім'ї.